Київське «Динамо» – володар Кубка України з футболу. У фіналі кияни обіграли донецький «Шахтар» 2-1. Гра у Полтаві була бойовою, однак вразила джентльменською поведінкою фанів обох клубів. За полтавською футбольною битвою і приготуванням до неї стежили наші кореспонденти. Своє остаточне рішення провести фінал у Полтаві та з уболівальниками Федерація футболу ухвалила за добу до гри. Тож часу, щоб підготуватися, майже не було. Реально такого ні у кого не було. Щоб узнати в 14 числа і провести фінал в 20:00-15. Однак Полтава впоралася. Єдина проблема – квитки. Ще у день матчу о 12 їх не було у продажу. Їх привезли з Києва дуже пізно. Тому по обіді біля кас утворилися довжелезні черги. Щоб отримати квитка, фанати чекали по 4 години. Загалом із Києва потягом приїхало 600 ультрас. З Донецька прибуло 20 автобусів фанів. Є порозуміння з фан-клубами і є домовлені, що жодних провокацій, жодних правопорушень ніхто не буде допускати заради того, щоб не компрометувати ситуацію. За 2 години до фіналу вболівальники «Шахтаря», «Динамо», «Металіста» та «Ворскли» влаштували марш єднання. Рушили від садиби Котляревського до стадіону, співали глумливі пісні про Путіна та бавилися піротехнікою. Хода пройшла мирно, хоча про сам поєдинок такого не скажеш. Жорстка боротьба і 3 червоні картки. Щоправда, фанати виявили неабияку взаємоповагу. Я потрясен. Це те, за що ми боролися. Сьогодні не був забит стадіон, хоча якщо б раніше було б прийнято рішення, ви прекрасно розумієте, що на матч «Динамо» Київ «Шахтер» стадіон був би повен. І от ця перекличка «Київ-Донецьк» – це говорить про те, що ми в футболі можемо зробити більше, ніж багато політики. Після гри футболісти «Динамо» навіть подякували за підтримку фанам із Донецька. Ну, після того, як ми поблагодарили своїх болельщиків, також пішли поблагодарити донецьких болельщиків. Зараз вся Україна якби об'єднається, і для нас це не зазорно. Анна Колесник, Дмитро Євчин, телеканал «Інтер», Полтава.